здатна одна людина змінити плин часу і відновити те, чому історія дала занепасти. Село Гавареччина, за якийсь десяток кілометрів від відомого Золотівського та Олеського замків на Львівщині, ще півстоліття тому славилось своєю унікальною чорною керамікою. Однак у середині 90-х про екологічно чисту продукцію забули, село занепало, а більшість майстрів померло. Сьогодні воно знову починає набирати розмах укрил завдяки Іванові Луковському, молодому майстру із Львівщини, який почав відновлювати як і традиційне гончарство, так і депресивне село, звідки це ремесло веде свою славну історію. Доброго дня, пане Іване. Скажіть, будь ласка, що ми сьогодні з вами будемо робити? Будемо робити ми сьогодні чинашниці. Який процес виробництва чинашниці? Я покажу, як воно сам процес робиться. От, з цієї кульки виходить у нас чинашниця. Зараз я потрібно ногами нас. Перед тим потрібно відцентрувати цю кульку. От, віднаходимо центр, щоб вона не виляла. От таким чином і всі вироби вони фактично робляться. Перед тим, як щось робити, потрібно відцентрувати. Віднаходимо зараз центр. Зараз будемо віднаходити дно. От, починаємо, щоб воно. От, не перетиснути, так приблизно. Все потрібно чуття до цього. От, віднайшли ми дно і зараз я буду витягувати циліндр. Витягую я циліндр зараз. От, також потрібно рівномірно витягуємо глину вверх. От. Таким чином робляться і вази, бокали. От. Потрібно, щоб стінки були однакові, як внизу, так вгорі також. От. Так, витягнули ми циліндр, будемо на нос форму надавати. От, зсередини я пальцями витискаю сюди трошки. От. До цього потрібно дуже чуття. Таким чином ми надаємо форму цій чинашниці. Так. От. Ну, виходить у нас майже чинашниця. От, це ми таким ножиком зараз збираємо ще лишню глину тут. Підрівнюємо також дно. От, і вийшла в нас чинашниця з такої кульки. Потрібен певно час також, щоб навчитися. Навчитися потрібно, ну, як яка людина має здатність. Фактично, орієнтовно десь півроку потрібно вчитися, щоб хоча й щось
витягувати там якісь речі. Так, робимо узор на носи. От, наноситься узор таким чином. От. От і все, є в нас чинашниця. Отаким чином ми робимо чинашниці. Глину ми видобуваємо тут на місці. В нас є два сорти глини тут. Є пісна глина, є масна глина. Ми даємо 1 до 2 глини, щоб вона, ну, певна пропорція. Так з давних давен нас майстрі старші навчили тут, от, і ми так і далі продовжуємо таким способом. Коли б дати там, допустимо, пів на пів, воно би могло недопалено, ну там втекти може. От. З давних давен фактично так. От. Удосконалили це все. Така в нас чинашниця вийшла. Потім воно так, ми от зробили виріб, потрібно почекати хоча й 3-4 дня, от, і ми його починаємо лощити. Ну, відшліфовуємо його, то це все блистить, лаку ми нічого не наносимо сюди, це все чисто екологічна посуда в нас тут є. Зараз я вам покажу, як воно лощиться. Угу. А ще скажіть, будь ласка, скільки от таких посудин ви можете зробити за день? Ну, за день можна зробити там 50 таких мисочок. Якщо менше, можна зробити більше. От. Так, ми от зробили виріб, потрібно, щоб воно стягнуло окуття, там 2 дні. Щепляємо ми вушку до нього, Воно також все вже таке стягує, ну, там потрібно, щоб воно висохло. Ми вже самі дивимося, коли воно висохло. Беремо спеціальний такий камінець, ось це кремній. От. І ми його відшліфовуємо. Вже бачимо, коли воно висихає, і ми його відшліфовуємо. Наносимо такий йому легенький товарний вигляд. От. І це все, що блистить на цій кераміці, ми лаку нічого, не глазуруємо нічого. Ми, от, бачите, як воно блистить, наскільки воно красиво дивиться. От. І потім ми все вже таке вже наготовляємо певну піч, щоб певний об'єм на піч, і тоді ми все вже випалюємо там. Цілу сутку потрібно випалювати. Закладаємо ми піч зранку, триває орієнтовно десь 3 години закладання печі. От. Ну і все ж воно так 12 годин сам випал триває. 12-13 може тривати, ми вже все ж таке бачимо також, як нам в печі. Орієнтуємося так, самі вже по випалу. А що стало поштовхом для вас, щоб почати займатися виробництвом цієї чорної кераміки? Ну, я з дитинства фактично біля цього тут допомагав старшим майстрам. Ну, відшліфовував глину, допомагав справляти. Ну, і фактично воно мене так зацікавило досить. Я, в принципі, з давних давен мріяв таким займатися. Скажіть, будь ласка, місцева влада вас підтримує? Ну, ще поки що не підтримує, але будемо старатися, щоб вона нас підтримувала, щось нам також допомагала в цьому, щоб ми якось це село відновили. В Золочівському районі фактично тільки в одному місці в нас тут займаються таким мистецтвом. Ну, зараз трошки все не пропало, от, але ми будемо якось піднімати це все, щоб воно відновилося. В нас тут є 4 майстри в селі. От, раніше було 70 ганчарів, ну, зараз вимерло трошки ганчарів, ну нічого, ми будемо нових якось заманювати сюди, щоб вони все ж таке трошки підтримували нас і все ж таки відновлювалося це село. Зараз ми підемо до печі, подивимося, як це все, я вам поясню. От в такій печі ми випалюємо цю кераміку, тут викладаються такі доріжки, от, викладається сльосами називаємо, от, шамотної цегли. Ці доріжки от, для того, щоб дрова сюди закладати.
От з тамтої сторони є такий же самий отвір, як тут, а тільки значно менший. З тамтої сторони ми починаємо горіти 5 годин, гріємо ми 5 годин. Після 5 годин ми тоді помаленьку поступово починаємо цими дровами, от буковими граблями, розкладати ті доріжки, розтоплювати. І поступово набирається там температура, і так фактично ми сюди, аж в сам кінець, орієнтовно десь за 3 години, ми тоді ті доріжки аж заповняємо сюди, от, в кінець цього п'єца. Кераміка тут всередині знаходиться, закладаємо ми тут цеглою все. От. І тоді після, десь орієнтовно після 3-4 годин починає та кераміка червоніти. Набирає вона температури, набирає вона великої температури, починає вона червоніти. Знизу починає кераміка червоніти, тоді, ну, коли ночі ми вже бачимо, коли вона червоніє, ми вже тоді починаємо засипати. Орієнтовно вона там може піднятися на сантиметрів 20-25, ми тоді засипаємо землею. От звідси беремо землю, ми засипаємо. До того, поки вона почервоніла. От. Почервоніла вона тоді вище, також знову ж, вже така на сантиметрів десь 25-30, орієнтовно я отут в печі. Ми вже тут бачимо ночі, як вона червоніє. До того, бачимо, як вона почервоніла, піднялася. Ми також знову ж підсипаємо тут. І лишаємо маленьку дирочку тут. Бачимо, щоб вона повністю, та кераміка почервоніла, вся повністю, вся пічка почервоніла. Коли вона почервоніла вся повністю, набрала тої температури, що потрібно, десь орієнтовно, як він казав, 900 градусів. Тоді ми десь 40 хвилин, десь до години часу ми тримаємо так, щоб вона пропалилася, вся, всі ці сінки пропалилися. І з тамтої сторони ми стараємося фактично чим побільше в ті доріжки закидати дров в самому кінці. Закидаємо ми цих дров по максимуму і засипаємо з тамтої сторони цей маленький отвір в першу чергу засипаємо. А тоді вже ми тут засипаємо. І цей всей копоть впитується в ті червоні сінки. І таким чином ця кераміка стає чорною. Ми там сутки тримаємо. От. І після сутків ми відсипаємо вже цю кераміку, і вона вже тоді чорна. Коли б ми не засипали, не підсипали цією землею, тут повністю не засипали, вона би просто була червона в нас. От. І стає чорна, тому що ми закидаємо дров, і цей всей копоть впитується в ті червоні стінки тої кераміки. От. І такий природній процес випалювання відбувається. Скільки можна одержати за таку миску коштів? Таку мисочку можна 15-20 гривень отримати, отак, орієнтовно, таку, як я зробив мисочку. Чинашниця також, цю чинашницю, що я зробив, можна отримати 25 гривень за таку чинашницю.